Юра, давай так далеко все. А ви замітили, як мало усміхнених людей навколо? Таке враження, що всі такі заклопотані. Юра, може навколо людей щасливі, проте вони не спішать цим ділитися. От я про це і говорю. Було б дуже класно, якби люди дозволяли собі отаку, от, знаєш, емоцію щирості, таку якусь приємну емоцію, таку утібу-дібу. От тут я з тобою погоджуюсь. Класно, коли люди не соромляться проявляти свої емоції, навіть якщо вони виглядають смішними. Це дуже круто, і нам таких людей дуже бракує. То що, виходить, що якщо ти ділишся добром, то його стає більше? Якась дивна математика? Так, Юра, саме це сьогодні ми постараємося і довести. Це програма «5 хвилин на добру справу», і ми починаємо. Поїхали! Десь є добрі люди, які такі: «Що? Робити добро? Я буду!» А що таке добрі справи на ТВ4? Скажіть, будь ласка. Це такі справи, які надихають інших людей. Розумієте, от ми з вами візьмемось за те, щоб щось організувати, щось реалізувати. Люди подивляться і скажуть: я можу так само. Я навіть не міг уявити, як я можу допомогти цим людям за 5 хвилин. Чесно кажучи, для мене трохи це було великою несподіванкою. Чесно кажучи, дуже гарно так починати день. Прокинувся, здається, випив якоїсь там собі кавузьки і вже готовий йти спілкуватися з людьми. А ще разом з тим розумієш, що серед них десь ходить твій герой, десь є добрі люди, які такі: «Що? Робити добро? Я буду!» Отож, ми йдемо таких людей шукати. Так. Будь ласка, де Шевченка 3? О, цього ми вам не скажемо, хоча... І таке буває. А що, і ведучим треба робити добро? Давай, Юрчику, ми в тебе віримо. Отож, Шевченка 3, Google Maps нам в допомогу. Це вам потрібно пройти. От сюди і там по праву руку ви побачите. От Шевченка 21, рухайтесь в тому напрямку. Дуже дякую. Будь ласка, гарного дня. Побачення. Щасти. Так, то, так. Кажете, де тут ксерокс можна зробити? Чи підкажу, де ксерокс можна? Хлопці, ви знаєте, де тут ксерокс можна зробити? В ЦУМі? Дякую. Будь ласка. Я сьогодні в Тернополі як навігатор, серйозно. Бюро довідок у Юри. Підходьте, я вам нічого толкового не скажу, але щось придумаю. Взагалі-то я маю шукати людину, яка готова робити добрі справи, а не просто робити добру справу. Правда? Якось так воно має бути сьогодні? А я щось бігаю, допомагаю людям. Не так. Отож, мені здається, зараз знайдемо якусь людинку. Я перепрошую, в мене... Не треба, на що не знімаєте? Та ми тако трошки були класні. Ми думаємо, він то знає. Доброго дня вам. У нас невеличке опитування. Я не маю часу, вибачаюся. Трапляється. Привіт, таки. Мені помахали. Попри відмову, я все одно вірю, що ми знайдемо людей добрих, які погодяться на добру справу, адже ми в Тернополі. Доброго дня. Я перепрошую, у мене до вас декілька запитань. Будь ласка. Перше запитання. У вашому оточенні, у вашому околі є добрі люди? Я думаю, є. І як ви до них ставитесь? Як ви ставитесь до людей, які готові робити якусь таку добру, круту двіжуху? Це круті люди. Це люди, які творять добро. Це люди, які надихають. Мабуть, це люди, з яких потрібно брати приклад. Ого. А ви себе до таких людей відносите? Важко сказати, важко себе оцінити. Це можу сказати хіба що інші люди, але зазвичай добрі вчинки – це такі вчинки, якими не хочеться хвалитись, не хочеться розказувати. Так, але це, я думаю... це плюс до карми, і воно залишається. Класно, і записується в ту небесну книгу. Але
Сьогодні у вас буде можливість показати, чи дійсно ви готові творити всякі добрі, круті штуки. Вас вітає програма ТВ на ТВ4 «5 хвилин на добру справу». І ми шукаємо людей, які готові підписатися до якихось цікавих, корисних соціальних ініціатив. І разом з тим долучаються, витратять свій час на те, щоб зробити щось класне в місті. Ви пропонуєте сьогодні зробити якусь добру справу? Так і є. Щоб ми сьогодні з вами вирішили кудись, це буде для вас повним сюрпризом, несподіванкою, і в результаті ми зробимо разом щось таке класне, що запам'ятається і, можливо, навіть надихне наших глядачів. Ну, це вже несподіванка. Ви знаєте, пропозиція дуже цікава. Я навіть не знаю, як відповісти, адже добрі справи теж потребують часу. Надіюсь, у вас його хоча б трошки знайдеться. Що таке добрі справи на ТВ4? Це такі справи, які надихають інших людей. Розумієте, от ми з вами візьмемось за те, щоб щось організувати, щось реалізувати. Люди подивляться і скажуть, я можу так само. І в результаті ми такі... Це дуже-дуже цікаво. Ну, ви дійсно можете засвідчити, що добра справа таки вийде. Дивлячись на вас і після нашого спілкування, я чомусь впевнений в тому. Ну, якщо ви впевнені в тому, то, мабуть, цей час ніщо, якщо його потратити просто так, і цей час надзвичайно важливий, якщо ми дійсно зробимо добру справу. Давайте спробуємо. Добре, тоді поки що ми рухаємося в тому напрямку. Ми для вас запасли доволі цікавий, не скажу, що квест, але завдання таке найлегше. У мене сестра померла, я тепер лишилася сама єдна, але не лишаю того. Усе часто приходжу. На їхню долю випало немало випробувань, але своє місце сили та підтримки кожному з них вдалося відшукати саме тут. Малозабезпечені, одинокі, без постійного місця проживання. Ці люди з дня у день, хтось вже з року в рік відвідують тернопільський фонд «Карітас». Ці люди, які відвідують нашу благодійну їдальню, вони є постійними користувачами. Ми вже з ними близько знайомі. Це є вже такі різні життєві історії, якими працівники «Карітасу» дійсно переживають і переймаються. Це є люди, які проживають на вулиці, безпритульні, і великою підтримкою для них є саме цей благодійний обід, який вони можуть отримати один раз в день. Через пандемію коронавірусу кілька місяців їжу потребуючим готували лише двічі на тиждень. У «Карітасі» добре розуміють, проєкт дозволяє допомогти тим, хто цієї допомоги потребує. Ці люди, які відвідують нашу благодійну їдальню, вони є постійними користувачами. Ми вже з ними близько знайомі. Це є вже такі різні життєві історії, якими працівники «Карітасу» дійсно переживають і переймаються. Це є люди, які проживають на вулиці, безпритульні, і великою підтримкою для них є саме цей благодійний обід, який вони можуть отримати один раз в день. Самі ж люди переконують, відчуття чиєї з підтримки, особливо коли це йде від мало знайомої людини, просто безцінне. Тут допомагають, дають, що треба, чи з одежі, чи поїсти, чи що. Немає чого я гнівитися, все добре. Все Богу, дякувати добре. І я вдячна за то все. І дуже-дуже дякую, що вони не відказуються. Ми тебе робимо опитування, чи знаєте ви про таку проблему, яка існує в нашому місті? Це безхатьки. Люди покинуті, які не мають сім'ї, дому. Чи знаєте про них і чи, можливо, допомагаєте їм? Звісно, знаємо. Чи допомагаємо ми? Я конкретно? Напевно, що ні. Більше ніяк, так. А чому так? Чому я не допомагаю? Я не знаю, напевно, не вистачає на всіх. Я займаюся, я сам є громадський активіст, але я займаюся більше з молоддю. Хоча в нас, є громадська організація там, при церкві, хоча церква не займається, у нас є навіть більше реабілітаційний центр, який більше для алко-наркозалежних людей, але здебільшого це є хороше поєднання алко-наркозалежних людей, от, і без хатьків. Тому. Якщо бачу, що, там, наприклад, людина підходить, там, питає, чи можете щось там дати, то... Можливо, якісь кошти там дрібні можу виділити. А що ви знаєте про цю проблему? Взагалі, як думаєте, що потрібно людям таким? Ну, хату. Потрібно підтримку сторони людей. От. Є, звісно, є аферисти, і справжні люди, і важко деколи вірити таким людям, але, наприклад, от я як дивлюсь, от в мене якесь
перечуття. Я от думаю, ота людина нормальна, та там. Це, але я ж насправді не знаю, от у всіх якось одинаково відносяться. Я вважаю, що кожна людина обирає сама, якщо в неї є руки, ноги, то звичайно вона може працювати. Але якщо у людини є якісь особливості, то я вважаю, що їм потрібно допомогти, тому що вони в цьому не винні. Але є багато людей з особливостями, які все одно працюють, і якщо людина хоче, то вона чомусь добивається. Вирушити у невідомий напрямок, хоч і знайомими вуличками Тернополя, ми запропонували Романові. А все задля допомоги іншим під час доброї справи, про яку наш герой зовсім скоро дізнається. Ми вже на підході до локації. Як виявилося, Роман добре знає, де це місце, адже ми потрапили у тернопільський фонд «Карітас». Тож нас тут вже і зачекалося. Ви будете великою частинкою в нашому Домі Милосердя. Ви не просто будете волонтером, але ви залишите свій слід, навіть не тут на землі, а для неба, десь вділяючи часу для тих бідних людей. Тому ми раді вас бачити, тим більше в час карантину. Це є дуже якось так, я би сказав, навіть і знаменито. Нехай Бог благословить і гарного вам тут побуту на сьогоднішній час і день. Дуже дякую. Ви знаєте, от ми зустрілись раптом декілька хвилин тому. Мені запропонували зробити добру справу. Це дуже круто. Насправді бракує часу іноді зупинитись і приділити хоч щось для добрих справ. Так, ваша організація дуже відома. Ми з сім'єю час від часу її навідуємо, приносимо одяг і там інші речі. Але тим не менше, добра не може бути мало. Дуже вам дякую. Того ми сьогодні будемо. Що ми будемо сьогодні робити? Будемо готувати обід для безпритульних людей. Із дотриманням карантинних вимог одягаємо маски, міряємо температуру, обробляємо руки антисептиком та беремося до справи. Нам відразу показують кухню, на якій сьогодні працюватиме Роман. Насправді він готуватиме не сам, а із професійними кухарями благодійної їдальні пані Любою та пані Галиною. Трішки хвилююсь, щоб я не зробив якоїсь шкоди тому обіду. Тому будемо старатися зробити так, щоб якихось дуже важких завдань Роман не отримав там, але... Я готовий до будь-яких завдань. Так що гуляш в соусі тартар якомусь, це... Звучить непогано, але у нас трішки інше меню. Аби повністю бути готовими, одягаємо нашого героя ось у такий халат та бахіли. Вам нікого у такому образі Романа нагадує? Якби хто глянув з самого початку на те, як ти виглядаєш, і як виглядаєш зараз, не факт, що впізнав би. Якщо ви початок не будете записувати, то в принципі. Можна сказати так, от, а зараз пройдемо в хірургію. Так. Пані Люба, розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо робити і чим ми зможемо бути вам корисними сьогодні? Сьогодні ми будемо на нашій кухні разом з паном Романом приготовляти обід для потребуючих. Так як в даний час у нас карантин, наші потребуючі, ми їх годуємо обідами на вулиці, на території Карітасу, то ми тільки сьогодні будемо готувати кашу гречану, салат з помідорів буде і риба смажена. А чим саме ми зможемо вам допомогти? Ви нам можете посмажити, пане Романе, рибу посмажити і приготувати помідори, салат. Класно. Так. А потім ми вже будемо в кожен лоточок, будемо для кожної потребуючої людини складати обід. Це не просто добрі справи, це якийсь челендж і виклик. Посмажити рибу. І не заплюмувати ні халат, ні репутацію. Моя мама з цим дуже круто справилася, і дружина моя з цим круто справилася. Ми теж гарно справитися. Ми вам будемо допомагати. І справді, рибу чистити нам не довелося. Хоч і розрізані шматки вже готові, але страва ще далеко ні. Ось Роман вже і біля плити. Саме тут риба проходить свій кінцевий етап обсмажування. Перша партія уже на сковорідці. Цей процес під контролем у пані Люби. Ця жінка тут працює вже 25 років. Що вас протягом цього всього часу спонукає до того, аби приходити сюди і допомагати людям? Я то кажу, робити добрі справи – це завжди легко і приємно для, наприклад, особливо для мене, також для тих, хто тут працює. І тому такий довгий час, напевно, вже пройшов, що ми як-то з легкістю йдемо на цю роботу, яка
для других людей кажеться дуже тяжкою і тяжко працювати з такими одинокими людьми, які знаходяться в тяжких обставинах і хочуть, як то кажуть, нашої допомоги. Вони не хочуть тільки їжі, так, ми їх годуємо, але також вони хочуть більше нашого спілкування, доброти. Оту любов і теплоту вони хочуть відчути від нас. Дуже гарно, чесно кажучи. З такою працею ми кожен день йдемо на цю роботу. З самого першого кроку сюди, на територію Карітасу, я зрозумів, що у вас тут дуже класний колектив, так що люди, які сюди приходять, вони отримують куди більше, ніж їжу. Повертаємося до нашої риби. О, риба на гриби. Що скажете, пан Роман справляється? Прошу на тарілочку ставити. Так. Паралельно у нас вже вариться гречана каша, тож поки за цей час ми можемо приготувати і салат. Нам потрібна вже допомога Романа, його міцні руки. Так. Романа, залишай, будь ласка, помідорки в спокій. Ти вже достатньо накрансав. Так, як все вже готове, можемо приготовану їжу складати у контейнери. Поливаємо. Так. О, тепер ставимо тарілочку, ставимо кусочок риби і помідорку. О, і це будемо накривати. Ось такий вигляд мають наші обіди. Сьогодні ми сміливо зможемо нагодувати близько півсотні людей. В 5 людей більше прийти, так, до 10. Але ми стараємося, щоб воно... Щоб не залишалось прийти. Ну, є такі вуличні, що на вулиці проживають, і вони потребують більше. Ми даємо 2 порції тоді. То що, вже ми можемо нести оці от порції на вулицю, виносити нашим друзям? Окей? Ви можете нести. Гаразд, ну що, переходимо до завершального етапу. Добра? Творення добра? Так, завершальний етап. Бачите, що сьогодні в нас в гостях пан Роман, який хотів зробити добру справу, поміг приготуванні такого гарного, смачного обіду. І ми мусимо йому подякувати, а також з молитви почнемо цей обід. І за те, що він поміг нам працювати. Ви частенько відвідуєте Карітас, так? Постоянно. Ну, це були в відпустку. Ну, під час карантину. Так. А так постоянно. І мені подобається. Допомагає трохи? Так. Допомагає, багато допомагає. Людям ми сьогодні більш-менш допомогли, справилися. Роман вже якби остиг після того, як побув
в халаті, в гарячій точці. Та, в нас це, мені здається, гарно склалося. Склалося в нас гарно, розказуйте, пані Люба. Так, ми дуже вдячні пану Роману, який сьогодні приєднався для приготування того смачного, гарного обіду для наших потребуючих, які спожили цю страву з задоволенням. І також, я думаю, що вони будуть молитися за пана Романа і за таких добрих людей, які приходили до нас, і ми їх радо приймали в своєму благодійній їдальні, в своєму Каритасі. 5 хвилин на добро – це велике добро. Тому що ми зробили добру справу і поділились якоюсь інформацією з іншими людьми. Так, звичайно, було багато інших справ, але я зараз розумію, що ці всі справи, вони заслуговують на те, щоб почекати, тому що 5 хвилин на добро – це, напевно, на сьогодні найважливіша справа. Добрі справи – це не обов'язково справи, які потребують багато часу або які потребують багато коштів. Добрі справи – це увага і здатність іноді виділити свого часу приватного для інших людей. Спокон віку добрі справи повертаються до людини сторицею, так і з нашим героєм Романом. Адже його сюрприз від нас ще попереду. Як тільки я переглянула соцмережі нашого героя, зрозуміла, що чоловік обожнює свою роботу професора, а ще більше своїх студентів. Тож я часу не гаяла та домовилась із однією зі студенток Романа Євгеновича, Дашою Шуплат. Можливо, дівчина щось нам та й підкаже. У нашій програмі ми придумуємо сюрпризи для наших добрих героїв. Даша, підказує, що можна придумати Роману Євгеновичу? Ну, я думаю, все, що ви йому не подарили, йому буде приємно, але головне – від щирого серця. Щось матеріальне чи, можливо, якусь розмову, наприклад, там, з мером міста? Ну, не знаю, підказуй, будь ласка. Думаю, не матеріальне через те, що він така людина, яка любить спілкуватися з іншими людьми і подорожувати. Я думаю, щось таке. Так. А знаєте, у нас виникла ідея. Юрко, підхоплюй. Роман Зварич – професор та доктор економічних наук у Західноукраїнському національному університеті. Його пари не пропускає жоден свідомий студент. Та пандемія коронавірусу внесла свої корективи. Викладачі та студенти не мали живого спілкування більше півроку. Тож ми вирішили влаштувати для Романа зустріч зі студентами. Алло. Алло, доброго дня. Добрий день. Роман Євгенович, це Юра з ТВ4, так. У мене є до вас невеличке проханечко. Можете підійти до входу Центрального корпусу економічного університету? Там знизу, я вас чекатиму. Знизу, біля приймальної комісії. Я не знаю, чи тут приймальна комісія. Так, приймальна комісія, тут прям великими літерами пише. Зараз підійду. Гаразд, чекаю вас. Вийди, гаразд. Наш головний герой вже в дорозі. Нам залишилося тільки декілька хвилин його зачекати і... Добро буде винагороджено. Мої вітання вам. Привітики. Що ж, у мене так от добрий кулачок. Бем! Файно є, ми вже закінтилися, якщо що. Ви знімаєте? Так, ми вже знімаємо. Ви в прямому ефірі помахайте, мама дивиться. Добре. Такі от у мене сьогодні жарти. Кожна добра справа, вона повинна винагороджуватись. І завдяки тому, що ти долучився до того, що допоміг нагодувати людей обездолених, ми також будемо дуже раді чимось тобі допомогти. Наскільки я знаю, тобі дуже сильно подобається твоя робота, працювати викладачем. Дуже подобається. Є таке діло? Так. Гарно. Скажи, будь ласка, в умовах карантину, скільки часу ти вже не зустрічався зі своїми підопічними, зі своїми студентами? Ну, насправді, час від часу ми комунікуємо, але це, як правило, зум-конференції, або в Moodle зустрічаємось, перезвонюємось зараз. А є така штука, як, для прикладу, зустрітися з великою кількістю чоловік з групи? Крайній раз таке було ще до карантину, наскільки я зрозумів. Так. Зараз, звичайно, це неможливо і від цього стає ще сумніше.
Окей, тоді надіюся, наш такий от невеличкий презент, він буде цінним, цікавим. Там наші студенти? Ні, та щоб ми. Такого от в роди годи не було, а от зараз знову. Тому гайда на зустріч. Отож, зустрічайте ваші улюблені студенти. Ваш улюблений педагог. Можете йому поаплодувати, він у нас класний, так? Це реально улюблені студенти, але це дітки, які ще поступали, була кафедра міжнародних економічних. Привіт. Чи так входить? Так. Бо я зрозумів, хто у нас тут любимчик. Роман Зварич долучився до формування світогляду своїх студентів, тож поговорити їм є про що. Їхня група, тому і гармонійна, що у них є представники. Хтось гарно співає, хтось гарно танцює, хтось просто гарний, хтось гарно знає мову. От коли такі є люди, які можуть закрити різні питання, такі кути, так? Тоді це дуже сильний колектив. Тому хочу якраз за своїх студентів цього сочку випити, щоб побажати, щоб цей карантин закінчився, а вони з нього взяли максимальну вигоду. А я думаю, що все буде гаразд. Та дзінь. Своїми мудрими думками, своїм наочним прикладом Роман Євгенович завжди намагається посіяти у душах кожного студента настанови на подальше життя, скарби із досвіду. Кожен раз, як я бачу Романа Євгеновича в коридорах університету, то завжди з'являється усмішка на обличчі, бо він завжди несе якесь добро, він як такий промінчик сонця в нашому університеті. Через те, що він завжди бере участь в будь-яких організаціях, будь-яких заходах і тому подібне. І завжди хочеться його бачити, щоб настрій завжди покращувався. Живе спілкування стало розкішю, та віртуальність не може замінити радості від зустрічі, ніжних обіймів, пронизливих поглядів і щирих усмішок. Це все і є добрі справи. Так що виходить, дівчата? Ми вже відзняли 4-й випуск, здійснили 4 добрі справи і навіть знайшли 4 людей, які готові ті справи здійснити. Непоганий результат. І на цьому ми зупинятися точно не будемо, бо Тернополян багато, а добрих людей ще більше. Тож, якщо ви бачите нашу знімальну групу на вулицях міста, не соромтесь підходити. З вами була програма «5 хвилин на добру справу». Далі будемо. Знято. Добре, дівчата, на каву. Нарешті.